Ви собі навіть не уявляєте кількість звернень громадян з приводу Володимир-Волинська і нашого славного, самого главного сім'я 2 Володимир-Волинського, пана Саганюка. Мене не влаштовує одне в місті Володимир-Волинську, це те, що абсолютно всі процеси, в тому числі корупційні, пов'язані прямо чи опосередковано, пов'язані з нині діючим мером. Дуже добре пам'ятаю виїзд на Володимир-Волинський, там знайшли величезні склади контрафактної продукції, горілка, цигарки, всі про це пам'ятають, було вилучення, міліція, все нормально. Ну і всі пам'ятають, як через 2 місяці там, чи 3 після того вже вони знову почали нормально працювати. Ну і, власне, обставини якби свідчили про те, що є певна підтримка в цих людей, які займалися цією контрафактною продукцією, є підтримка в Саганюка, навіть і по тому, що ті акції, які організовували люди, ну так, тітушки, я не знаю, тітушки, не тітушки, такі спортивні люди, які там намагалися нас десь розблокувати, заблокувати, там витіснити, це ті ж самі люди, які захищали завжди Саганюка на мітингах. Ну і підготовлене звернення на керівника МВС Волинської області, пана Шпиги, з приводу незадовільної роботи Володимир-Волинського очільника міліції, при якому вже, як кажуть, після постмайдановський період було призначено Володимир-Волинського, і фактично дане розслідування було скрите на нівеці, тому я дуже хотів би його реанімувати. Є інформація про такого пана Володимира Саганюка, який є, вважається зятем Петра. Тим не менше, Петро Саганюк відхрещується, каже, це не мій родич, бо він чоловік прийомний. Ну там такі сімейні, ці складні досить перипетії, але справа не в них, а справа в тому, що він працює на митниці. І тут якби прослідковується теж дуже цікавий зв'язок з контрабандною діяльністю Петра Саганюка. І це, власне, ми вважаємо тут якби ця лінія контрафакт, який вивозить ще частково за кордон, за підтримки цього Володимира Саганюка, це все може бути частиною серйозної схеми. За часів керівника Волинської митниці на Ягодині пана Андрійківа було призначено до роботи, допущено до роботи, призначено на посаду Володимира Саганюка, незважаючи на негативний висновок власної безпеки за укривання ним в декларації про доходи свого майна. Це все, звичайно, буде передане відповідним органам, ну, частково вже дещо вже передане, з цього приводу проводяться перевірки. Безпосередньо буду просити і Генеральну прокуратуру звернути особливу увагу.